Доброго дня. У 2020 році система охорони здоров'я міста Одеси функціонувала загалом стабільно, незважаючи на ситуацію з пандемією COVID-19. Надання гарантованих обсягів медичної допомоги, підвищення її доступності та якості, протидія розповсюдження коронавірусної хвороби, пандемія, яка охопила весь світ, включаючи Одеси, є пріоритетним напрямком діяльності у сфері охорони здоров'я в 2020 році. Велика подяка та пошана всім медичним працівникам, які щоденно знаходяться на передовій боротьбі з COVID-19, ризикуючи власним життям, стоять на варті здоров'я одеситів. Згідно реформування галузі охорони здоров'я, за вимогами, які всі заклади охорони здоров'я перейшли на нові умови фінансування, відповідне фінансування закладів охорони здоров'я міста Одеси на поточні видатки у 2020 році проводилось за рахунок коштів міського бюджету, коштів медичної субвенції з державного бюджету, коштів НСЗУ, коштів інших субвенцій з місцевого, обласного та державного бюджетів. Загальна сума коштів, що надана закладам охорони здоров'я з державного бюджету у вигляді субвенції, склала 272,2 мільйона гривень та з місцевого бюджету 522,8 мільйона гривень. Разом кошти бюджету на охорони здоров'я міста Одеси у 2020 році склали 795 мільйонів гривень. Для реалізації державної політики у сфері медичного обслуговування населення з метою державних фінансових гарантій медичного обслуговування населення у місті Одеси створені і працюють 44 комунальних некомерційних підприємства охорони здоров'я. Станом на 1 січня 2021 року у 38 комунальних некомерційних підприємств уклали договори з Національною службою здоров'я України про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій. Та відповідно до них отримали у 2020 році від НСЗУ кошти на загальну суму 1 мільярд 403,7 мільйона гривень, з яких отримано закладами первинної ланки 410,3 мільйона гривень або 29,2% від загальної суми надходжень. Спеціалізованої допомоги 813,4 мільйона гривень або 57,9%. Для надання медичної допомоги хворим на COVID 180 мільйонів гривень або 12,9%. В цілому, за рахунок усіх надходжень, доходи комунальних некомерційних підприємств та установ у сфері охорони здоров'я у 2020 році склали 2 мільярди 402,6 мільйона гривень з урахуванням бюджету розвитку, що складає 2361 гривна на одного мешканця міста Одеси. Основним напрямком діяльності Департаменту охорони здоров'я міської ради у досягненні цілей державної політики у сфері охорони здоров'я в 2020 році були заходи щодо запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції, сприяння впровадженню сучасних медичних технологій у практику міських закладів охорони здоров'я, ефективне використання матеріально-технічного ресурсу. Всього з бюджету міста Одеси на заходи з протидії COVID-19 в 2020 році склали 279 мільйонів гривень депутатського фонду в розмірі 61,747 тисяч гривень, а також благодійні допомоги у розмірі 42,336 мільйонів гривень. Дякуємо за надану допомогу. Торговий дом «Фортуна», Одеську обласну організацію Товариства Червоного Христа, Євротермінал, АРТ «Віль», «Гефест», «Марімота» і компанія, «Банк Восток», «Сергій Дябла», «Кауфман Борис», «Казак Дмитро Анатолійович», «Герц», «Інфос Водоканал», акціонерний банк «Південний», благодійний дом «Корпорація монстрів», ТОВ «Євровагон Сервіс», благодійний фонд родини Жеребківських, народних депутатів України, депутатів Одеської міської ради, а також підприємств, які організували безкоштовне харчування медичних працівників, фабрика смаку, ресторан «Юг», «Смайтфуд», «Харчування плюс» і «Сава Ліпкін». Також у 2020 році придбані послуги та проведено 2000
32 дослідження КТ органів грудної клітини. У 2020 році вперше було організовано харчування медичних працівників стаціонарних закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу хворим на COVID-19, на що було спрямовано 6 064 900 000 гривень. Також медичним працівникам 7 закладів охорони здоров'я, міська клінічна інфекційна лікарня, клінічні лікарні 1-10-5, міська дитяча лікарня 3, пологовий будинок номер 2 і та центр невідкладної медичної допомоги. Проводились заохочувальні виплати з бюджетів усіх рівнів, а також Національної служби здоров'я України. Загальна сума виплат у 2020 році склала 131 мільйон гривень, у тому числі на доплати у розмірі 300% заробітної плати за рахунок коштів державного бюджету та коштів НСЗУ за надання медичної допомоги пацієнтам з COVID – 75,7 мільйона гривень. На доплати заробітної плати в розмірі 200% посадового окладу за рахунок коштів субвенції з обласного бюджету – 12,6 мільйона гривень. На муніципальні виплати за рахунок коштів бюджету міста – 42,7 мільйона гривень. Найбільше навантаження в умовах епідемії коронавірусу прийшлось на медичних працівників КМП «Міська клінічна інфекційна лікарня». Виплати по КМП «Міська клінічна інфекційна лікарня» з бюджету всіх рівнів у загальній сумі склала 85,3 мільйона гривень, що складає 65,1% від загальної суми усіх заохочень. У грудні муніципальні виплати отримали 583 особи. Середня заробітна плата медичних працівників, які надавали допомогу хворим на COVID-19, склала отримана на руки з урахуванням муніципальної виплати лікарі 32 тисячі гривень, у завідувач відділень 43 тисячі гривень, середні медичні працівники 26 тисяч гривень, молодший медичний персонал 19 тисяч гривень. Минулого року була впроваджена успішну реалізацію міської цільової програми здоров'я, визнаний експертами одною з кращих муніципальних міських програм в Україні. Особлива увага приділялась забезпеченню хворих життєво необхідними лікарськими засобами. Так, у 2020 році в повному обсязі з життєвими показниками сучасними препаратами були забезпечені 5430 хворих на інсулінзалежний цукровий діабет на суму 42 мільйона гривень. Із них 12 мільйонів гривень – це за рахунок коштів бюджету міста Одеси. 11 хворих дітей на гемофілію забезпечувались плановим профілактичним лікуванням на суму 1 963,4 тисячі гривень. 35 дітей та 17 дорослих хворих на ювелірний ревматоїдний артрит отримали необхідні препарати у повному обсязі на суму 6 127,4 тисячі гривень. У 2020 році для профілактики материнських та неонатальних витрат було придбано препарат сульфактант для лікування 203 недоношених новонароджених на суму 1 944 тисячі гривень. Для профілактики кровотеч у 2020 році 1750 жінок були забезпечені препаратом карбоцин на суму 988 тисяч гривень, що дозволило уникнути випадків материнської смертності від кровотеч. Також у 2020 році були придбані послуги з діагностичного обстеження для надання лікувальної допомоги при гострому коронарному синдромі, надана 81 послуга на суму 3 мільйона гривень. Декретовані контингенти хворих забезпечувались лікарськими засобами за рецептами лікарів при амбулаторному лікуванні. Для цього з міського бюджету були проведені видатки на загальну суму 37,5 мільйона гривень. Медикаментами були забезпечені 13 060 осіб. Всі пацієнти, які є репацієнтами органів, забезпечувались імунодепресантами. Крім того, за рахунок бюджету міста в рамках програми здоров'я 1428 дітей пільгових категорій та із соціально вразливих сімей були забезпечені лікарськими засобами на загальну суму 2 048,3 тисячі гривень, що дозволило забезпечити їм якісне амбулаторне лікування у стаціонарах на дому та уникнути важких ускладнень і госпіталізації у стаціонарах.
2020 році за програмою здоров'я 21 625 ургентних хворих, з яких 4949 діти були забезпечені лікарськими засобами та витратними матеріалами в умовах стаціонарного лікування протягом перших трьох діб перебування. З міського бюджету на це було виділено 9,267,4 тисячі гривень. Крім того, в рамках реалізації програми здоров'я в 2020 році в умовах стаціонара отримали лікування 2403 пільговики, ветерани війни, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та особи з інвалідністю першої та другої груп загального захворювання. На цій цілі було направлено кошти бюджету міста Одеси у сумі 2,151,5 тисячі гривень. Значна увага приділялась пацієнтам з політравмою тіла, пароксизмами та порушеннями свідомості, патологією грудної клітини та черевної порожнини з метою своєчасного діагностування всіх складних захворювань. У 2020 році за рахунок коштів бюджету міста Одеси було проведено 4668 КТ-досліджень та 233 МРТ-дослідження на загальну суму 3,842,5 тисячі гривень. За рахунок бюджету міста Одеси протягом 2020 року стоматологічна допомога надана 9256 дітям пільгових категорій на суму 4,320,000. Невідкладна стоматологічна допомога 18028 особам дорослого населення і 4957 дітям на суму 8,228,6 тисячі гривень. Пільгові категорії населення стоматологічна допомога надана 1172 особам. Загальна сума фінансування склала 5,744,6 тисячі гривень, з яких на безплатне зубне протезування ветеранам та інвалідам війни та праці спрямовано 4,444,6 тисячі гривень. Безкоштовно запротезовано 1132 особи. Лікувальним харчуванням у системі охорони здоров'я у 2020 році були забезпечені усі хворі, що знаходяться на лікуванні у комунальних медичних закладах. На харчування хворих витрачено 65,565 тисячі гривень. У тому числі за рахунок виділених асигнувань закуплені молочні суміші для дітей першого року життя з малозабезпечених родин та закуплене безбілкове харчування для 19 дітей та 7 дорослих хворих на фенілкетонурію. Це дозволило надати можливість дітям, які не можуть вживати звичайну їжу, отримувати повноцінне харчування з достатнім вмістом білку у важливий період формування організму і зберегти їх фізичне та психічне здоров'я. Протягом року відбувались виплати з муніципальних надбавок окремим категоріям працюючих медичних працівників. Для цього було спрямовано 3,928 тисячі гривень. У 2020 році два медичних працівника отримали квартиру. Це лікар інфекційної лікарні і медична сестра з 10-ї клінічної лікарні. 2020 рік був завершальним і самим успішним роком дії міської цільової програми протидії ВІЛ, інфекції, СНІДу, туберкульозу, гепатитам та наркоманії у в місті Одеси. Прискорена відповідь Одеса, фаст-трек Одеса 2018-2020 роки. Програма була прийнята після підписання одеським міським головою Геннадієм Леонідовичем Трухановим у 2017 році Паризької декларації про приєднання міста Одеси до стратегії фаст-трек. Мета програми – досягнення цілі 90-90-90% від оціночного числа ВІЛ-інфікованих мешканців міста знають про свій ВІЛ-статус, тобто перебувають під медичним наглядом. 90% отримують антиретровірусну терапію. 90% з них мають невизначене вірусне навантаження. У 2020 році відбувалося зростання по всім показникам. Станом на завершення роботи програми в міських медзакладах показник взяття ВІЛ-позитивних пацієнтів на диспансерний облік досяг 97,7%, а показник охоплення АРТ – 97%. Кількість пацієнтів з невидженим вірусним навантаженням збільшилась до 92%, що свідчить про високу ефективність лікування.
тестування на ВІЛ в міських закладах у 2020 році пройшли 19 182 пацієнти. Через пандемію COVID-19 цей показник знизився у порівнянні з 2019 роком, але при цьому коефіцієнт виявляємості ВІЛ збільшився у 3,5 рази, що свідчить про поліпшення якості тестування на ВІЛ. На виконання державної стратегії розвитку системи протитуберкульозної медичної допомоги функції регіонального фтизіатричного центру покладено на Одеський обласний центр соціально значущих захворювань, який забезпечує амбулаторне та стаціонарне лікування хворих на туберкульоз. Відповідно до цього Одеською міською радою було прийнято рішення про припинення комунального некомерційного підприємства «Міський туберкульозний диспансер» Одеської міської ради з метою забезпечення дорослого та дитячого населення міста Одеси якісною медичною допомогою при туберкульозі, контролю за лікуванням хворих на туберкульоз, у тому числі проведено лабораторного моніторингу лікування Департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради спільно з Департаментом охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації був виданий наказ про організацію лікування дорослих та дітей з туберкульозом мешканців міста Одеси. Відповідно до цього наказу, всі пацієнти міста переведені під нагляд та на лікування до комунального некомерційного підприємства Одеський обласний центр соціально значущих хвороб Одеської обласної ради. В той час для координації роботи в КМП «Міський центр з профілактики та боротьби зі СНІДом» створено протитуберкульозне відділення, яке має штат районних фтизіатрів, які виконують організаційно-методичну, консультативну та координуючу функцію між сімейними лікарями та обласним центром. В їх повноваження входить організація в місті своєї роботи по виявленню супроводу моніторингу та аналізу захворюваності, а також разом з центром КУ «Міський центр здоров'я» розробку профілактичних програм та соціальної реклами протидії ВІЛ туберкульозу. Основні показники щодо туберкульозу у 2020 році свідчать, що проведені організаційні зміни фтизіатричної служби в області і міста мали позитивний результат. Так, захворюваність на всі форми туберкульозу серед вперше виявлених хворих знизились в порівнянні з 2019 роком на 31% і становлять 100,5 на 100 тисяч населення, відносно 146,6 у 2019 році. Смертність від туберкульозу також суттєво знизилась на 44%, з 7,5 на 100 тисяч населення до 4,2. Крім того, як результат успішної реалізації програми «Фастрек», показник смертності з коінфекцією туберкульоз і ВІЛ по місту Одеси у 2020 році у порівнянні з аналогічним періодом минулого року знизились на 43,8%, 22 на 100 тисяч до 11,4. Згідно постанови Кабінету міністрів України в закладах охорони здоров'я для госпіталізації пацієнтів з COVID-19 та підозрю на COVID-19 необхідно виділити кількість ліжок, що складає показник 40% від загального ліжкового фонду. У 2020 році по закладам міста Одеси цей показник складає 34%. Враховуючи зростання кількості пацієнтів, які госпіталізовані з COVID-19 та підозрою COVID-19, Департаментом охорони здоров'я совместно з горосполкомом проведена робота з забезпечення ліжок кисневою підтримкою. Насамперед, це організація централізованих систем киснезабезпечення, а також придбання апаратів ШВЛ та кисневих концентраторів. Проведена робота по монтажу централізованої кисневої системи відділень 10, 12, 14 на 109 підключень у міській клінічній інфекційній лікарні з установкою 3 кріоциліндрів. 2 по 2 тисячі літрів, 1 на 1000 літрів. Для реанімації, для реанімаційного відділення придбано кріоциліндром об'ємом на 175 літрів. Проведені роботи з поточного ремонту приміщень відділень міської клінічної лікарні 1 для розміщення хворих з COVID. Проведені роботи по монтажу централізованої кисневої системи на 48,5 підключень відповідно. Встановлено 2 кріоциліндра по 2000 літрів. Придбана киснева станція та 2 кріоциліндра по 195 літрів. Ведуться роботи з установки централізованої кисневої системи на 50 підключень у відділенні неврології. Проведені роботи по монтажу централізованої кисневої системи на 26 підключень
відділення міської лікарні номер 5 на Лідерсовському бульварі з установкою двох кріоциліндрів об'ємом по 210 літрів. Також проведені роботи по монтажу централізованої кисневої кислородної системи на 40 підключень відділень по вулиці Троїцька з 37 з установкою чотирьох кріоциліндрів об'ємом по 210 літрів. Закуплено дизель-електрогенератор потужністю на 8 кВт. Ведуться роботи збільшення централізованої кисневої системи на 69 підключень з установкою кисневої станції. Проведені роботи по модернізації кисневої системи збільшенням підключень на 20 точок у пологовому будинку номер 2. Придбано 4 кріоциліндра по 195 літрів кожен. Проведені роботи з поточного ремонту приміщень будівлі лікувального корпусу з монтажем централізованої кисневої системи на 100 підключень з установкою двох кріоциліндрів по 2000 літрів в міській лікарні номер 8. Проведені роботи по монтажу централізованої кисневої системи на 20 підключень у міській дитячій клінічній лікарні номер 3. Ведуться роботи по монтажу централізованої кисневої системи на 60 підключень відділень 18 і 19 інфекційної лікарні з установкою кріоциліндра об'ємом 2000 літрів. На завершальному етапі роботи з поточного ремонту приміщень дитячого корпусу на Лідерсовському бульварі з монтажом централізованої кисневої системи на 100 підключень та установкою двох кріоциліндрів об'ємом 2000 літрів. Закінчено роботи з ремонту стаціонарного корпуса міської клінічної лікарні номер 8 по Фонтанській дорозі 110 і будівлі поліклінік. Ведуться роботи з капітального ремонту першого поверха при будові, де розташований рентген-кабінет дитячої міської лікарні номер 2. У трьох лікарнях міста за урядовою програмою «Велике будівництво» проводиться капітальний ремонт приміщень прийомно-діагностичних відділень. Міська клінічна лікарня 1, 10 і 11. Наразі оновлено приймальне відділення у міській клінічній лікарні 1. Підготовлено до відкриття, очікується поставка всього необхідного обладнання. В результаті виконання робот виділено під госпіталізацію пацієнтів з COVID-19 та з підозрою на COVID-19 939 ліжок, 810 дорослі плюс 129 породілля та дитяча лікарня. Ліжок інтенсивної терапії 60, кількість ліжок централізованим киснем 327, апаратів ШВЛ 106 і кисневих концентраторів 361. У 2020 році інформатизація закладів охорони здоров'я, комунальної власності територіальної громади міста Одеси та організація єдиного медичного простору була реалізована за наступними напрямками. Виконання роботи з розробки проєктно-кошторисної документації капітального ремонту локальних обчислюваних мереж, системи зв'язку, відеонагляду для міських лікарень, пологових будинків, будинків дитини, стоматологічних поліклінік частково та медичних спеціалізованих закладів. Виконання робот з капітального ремонту локальних обчислюваних мереж, системи та відеонагляду за консультативно-діагностичних центрів та дитячого консультативно-діагностичного центру. Для організації автоматизованих робочих місць, лікарів та середнього медперсоналу, закладів охорони здоров'я, вторинної медичної допомоги було закуплено 269 персональних комп'ютерів та 160 багатофункціональних пристроїв. В діяльності центрів первинної медико-санітарної допомоги та дитячих поліклінік впроваджена єдина система інформаційних технологій шляхом автоматизації робочих місць. Це дозволило автоматизувати роботу з прийому громадян медичної документації в режимі реального часу, відслідковувати навантаження лікарів та відповідно організовувати більш гнучкий графік їх роботи. Завдяки цьому було значно зменшено час обробки інформації на прийомі пацієнтів. Розпочата робота з електронними амбулаторними картками пацієнтів. Автоматизація формування звітів дозволила зменшити витрат на папір, результати досліджень, звітність тощо та розходні матеріали до 20%. У місті Одеси станом на 1 січня 2021 року кількість населення склала 1 мільйон 17 699 осіб. При цьому народжуваність по місту збільшилась і показник її склав 10,3 на 1000 населення. У 2019 році
9,65. Показник загальної смертності збільшився та реєструється на рівні 13,64 на тисячу населення проти 12,81 у 2019 році. Показник розповсюдженості захворюваності серед вікових груп зменшився у порівнянні з минулим роком на 11,4%. Значить, у структурі розповсюдження захворювань серед дорослого населення за класами, які в попередні роки на першому місці знаходяться системи кровообігу 33,3%, на другому місці органи вдихання 13,6%, на третьому місці органи втравлення. В структурі причин смертності населення на першому місці реєструється захворювання системи кровообігу 61,1%. На другому місці новоутворення 18,9%, COVID 7,7%. Потужність стаціонарних медичних закладів міста Одеси складає 3340 ліжок. На 1 січня 2021 року з них 939 ліжок були перепрофіловані у ліжка для лікування хворих на COVID-19 та підозрюю на COVID. Стаціонарне лікування у 2020 році отримало 5899 осіб, хворих на COVID-19 і підозрюю на COVID. У 2020 році, крім хворих на COVID, стаціонарних лікарняних закладах міста Одеси пройшли лікування 81751 хворий. Прийнято 10212 пологів. До порівняння з 2019 роком 100924 хворих, пологів 9918 відповідно. Первинну медико-санітарну допомогу жителям міста надають 11 центрів первинної медико-санітарної допомоги, у складі яких організовано 60 сімейних амбулаторій, а також міська студентська поліклініка на 350 відвідувань в смену. У 2020 році з метою збільшення якості доступності медичної допомоги, а також забезпечення належних умов для повноцінного функціонування проведені роботи з капітального ремонту приміщення та відкрито нову амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 на вулиці Єхіма Геллера, 43, також відкрито після капітального ремонту амбулаторію на Люздорській дорозі 170. В центрах первинної медико-санітарної допомоги на 1695 штатних посадах працює 1346 фізичних осіб. Відсоток кадрової укомплектованості складає 79,6%. На 464 штатних посадах сімейних лікарів працює 382 фізичні особи. Укомплектованість штатних посад сімейними лікарями складає 82%. Укомплектованість штатних посад середніх медичних працівників складає 68,8%. У 2020 році сімейні лікарі надавали первинну медико-санітарну допомогу 499340 пацієнтам, які уклали з ними декларації. Це 58% від всього дорослого населення міста. У 2019 році 53%, прирост декларацій склав 5%. У 2020 році центри працювало 389 сімейних лікарів. Средняя кількість декларацій на одного сімейного лікаря склала 1284 декларації. У 2020 році зареєстровано 1667 звернень до сімейних лікарів, що на 13%, на 251 тисячу менш, ніж у 2019 році. У 2020 році на коронавірусну хворобу захворіло 32426 жителів міста, і робота по епідемічному нагляду за цими хворими була покладена на сімейних лікарів. Допомога всім була надана всечасно. Також сімейними лікарями спостерігалось 27857 контактних осіб з підозрою на COVID-19. До лабораторного центру було передано 10976 повідомлень про інфекційні захворювання за формою 058. На обліку в медзакладах Одеси в 2020 році перебувало 167 тисяч дітей, що на 2706 дітей більш, ніж у 2019 році. Протягом останніх років
відмічається чітка тенденція за зростання кількості дітей, які перебувають під наглядом дитячих міських поліклінік, уклавши декларації з лікарем-педіатром, незалежно від міста проживання, включаючи мешканців прилеглих територій та пунктів області. Амбулаторна медична допомога дітям надається сьома дитячими поліклініками, до складу яких входять 18 амбулаторій. Слід відмітити, що високий рівень укладення декларацій з педіатрами. Так, середня кількість дітей у одного педіатра – 861 дитина при максимальній рекомендованій кількості – 900. Показники захворюваності дитячого населення у 2020 році значно нижчі від попередніх років, що зумовлено як покращенням якості медичної допомоги, так і цілим рядом карантинних заходів у зв'язку з пандемією COVID-19. Так, показник загальної захворюваності дітей від 0 до 17 років у 2020 році становив 1489 на 1000 дитячого населення. У 2019 році – 1801. Показник по Україні – 1747 на 1000 дитячого населення. Захворюваність дітей першого року у 2020 році склала 1390 на 1000 дитячого населення. Порівняно з 2019 роком 1672 на 1000 дитячого населення. Україна 1495. Зросла кількість багатодітних сімей, що перебувають на обліку в дитячих міських поліклініках. У 2020 році 3484 сімей. З них виховується 11183 дитини. З них 387 дітей першого року життя. У 2019 році 3358 сімей, з них 10840 дітей, з них першого року життя 442. Стаціонарна допомога дитячому населенню міста Одеси надається КМП «Міська клінічна лікарня номер 3, 175 ліжок» з шістьма ліжками інтенсивної терапії, КМП «Дитяча міська лікарня номер 2» на 185 ліжок з 12 ліжками інтенсивної терапії, а також дитячих ліжок КМП «Міська клінічна інфекційна лікарня». Дитяча лікарня номер 3 визначена для госпіталізації дітей з COVID-19. Для цього розвернути 75 ліжок, де протягом минулого року лікувалось 278 дітей з COVID-19. У 2020 році працівниками комунальної установи «Центр невідкладної медичної допомоги» було здійснено 2345 виїздів з питань надання невідкладної медичної допомоги. Сімейними лікарями та педіатрами здійснено 24090 виїздів автомобілями невідкладної медичної допомоги. З них 7332 до дітей. Порівняння з 2019 роком – 15199 виїздів, з яких 4709 для дітей. Пандемія COVID показала, що створення міської служби невідкладної допомоги було дуже своєчасним. В березні 2020 року щодо реєстрації перших випадків на COVID-19 на повну потужність в рамках роботи кол-центру встановили початок працювати гаряча лінія з питань COVID-19, куди можна звернутися за цілодобово безкоштовно за консультацію кожен житель міста. У 2020 році консультацію отримало 7864 одесита. У структурі Центру невідкладної допомоги створено 5 мобільних бригад для проведення збору матеріалу для тестування на COVID-19 методом ПЛР. За минулий рік бригади зробили 7669 виїздів, забрано біологічний матеріал для проведення 12312 досліджень. Загалом у 2020 році проведено 32120 досліджень методом ПЛР, 10000 експрес-тестів, 53601 дослідження методом ІФА, з яких імуноглобуліни М – 33700, на імуноглобуліни G – 19901 дослідження. Регулярно проводились виступи фахівців в засобах масової інформації, інтерв'ю, брифінги,
прес-конференции особливая увага была приделена информации еще до профилактики поширения COVID-19. Протягом 2020 года было проведено понад 200 телеэфиров, 40 брифингов. На сайте Міської ради размещено более 800 материалов про COVID-19. З урахуванням карантину, велика кількість заходів міського центру здоров'я були проведені в онлайн-режимі. Онлайн-конференції, онлайн-лекції, вебінари, дистанційне консультування, флешмоби в соцмережах. За ініціативою Департаменту охорони здоров'я розроблені макети CityLight та постерів для научного інформування одеситів про запобігання поширеності COVID-19. Запроваджено освітні проєкти «Школа діабету» та «Надмірної ваги тіла», «Школа спікера, промоутера здоров'я» та «Школа кадрового резерву». Протягом 2020 року Департаментом охорони здоров'я було підготовлено 14 проєктів розпоряджень міського голови та 38 проєктів рішень Одеської міської ради та виконавчого комітету. Департаментом охорони здоров'я розглянуто в встановленому порядку та надано відповідь на 4587 звернень громадян, які надійшли на розгляд у 2020 році. Дякую за увагу. Дякую. Переходимо до запитань від ЗМІ. На прес-конференциях по ковіду регулярно говорять, що є нехватка медиків і сестер. Можно получить данные по городским больницам, где лечат ковидных больных? Какая нехватка, какие есть вакансии, сколько людей надо? Значит, помощь по лечению ковида предоставляют у нас больницы 1, 5, 8, 10, инфекционная лекарня, больница, 2 дом ребенка, родильный дом и 3 городская детская больница. Все больницы, кроме 8-й, укомплектованы кадрами. 8-я больница начала функционировать под COVID-19 на той неделе. И сейчас идет набор персонала. Значит, в настоящий момент не хватает врачей-анестезиологов, и это самая большая проблема. Значит, мы обратились в медицинский университет, к завкафедрой анестезиологии и реанимации Тараблину Олегу Александровичу, и он провел работу, и 8-ю больницу оформилась в настоящий момент 6 врачей-интернов, которые в этом году заканчивают институт. Это укрепило наши позиции. И также, значит, обратились к Волошиной Елене Борисовне. И также, значит, нам удалось привлечь к работе 3 врачей-интернов, терапевтов с системы, так сказать, обучения в медицинском университете. Также откликнулись наши коллеги из других лечебных учреждений. Сейчас идет формирование, значит, штата 8-й больницы. К сожалению, сейчас очень много врачей болеют, из тех, что даже работают на постоянном месте работы 8-й больницы. Поэтому это тоже вызывает определенные сложности не только 8-й больницы, а вообще сейчас очень, так сказать, идет волна вот этого ковида, и болеют медицинские работники, к сожалению. Значит, мы занимаемся постоянно подбором кадров, и директора 8-й больницы этим тоже занимается. Поэтому я думаю, что в ближайшее время мы эти вопросы решим. Следующий вопрос. Центр социально значимых заболеваний на улице Ядова, более известный как тубдиспансер на Слободке, перепрофилирован под прием больных коронавирусной болезнью. Как город обеспечивает потребности больных туберкулезом, чтобы предотвратить увеличение и распространение уже существующей эпидемии туберкулеза? Значит, конечно, это актуальный вопрос. Была проведена реорганизация фтизиатрической службы, и кабинетом министром было определено, что в регионе должно одно лечебное учреждение заниматься проблемами туберкулеза. У нас это центр особо значащих инфекций. На Ядово, значит, это открыты дополнительные койки. Там когда-то был противотуберкулезный костный диспансер. Там проводятся ремонтные работы, и на сегодняшний момент они работают из 270 коек, пока 70 работает под ковид. А те койки, которые расположены на Белинского, они в полном объеме принимают больных, как детей, так и взрослых, с туберкулезом, с подозрением на туберкулез. И сейчас все исследования, в том числе диагностические, проводятся в одном месте. И также назначается терапия. Тут большую роль играет государство, потому что государство выделяет средства
и выделяет сами медикаменты для лечения туберкулеза. И по статистическим данным видно, что у нас заболеваемость туберкулезом в этом году, ну, за 2000 год, снизилась на 31%. Это, конечно, хороший показатель. И также уменьшилась смертность, что особо важно при любом течении заболевания. Так что, значит, то, что находится на Ядово, занимается проблемами ковида, в том числе ковид у детей, а то, что находится, значит, на Белинского, они занимаются лечением туберкулеза в полном объеме. Следующий вопрос. Куда обращаться людям, которые нуждаются в срочной помощи, оперативном вмешательстве или госпитализации в профильные лечебные учреждения, перепрофилированные под прием больных коронавирусом? В частности, с проблемами зрения, с психическими расстройствами, больных сердечно-сосудистыми заболеваниями. Ведь скорая помощь отказывается транспортировать людей в больницы. Значит, то, что касается оперативных вмешательств. У нас под оперативные вмешательства работают 10-я больница, 11-я и 1-я. Эти отделения не задействованы в COVID. У нас в этих больницах отдельно стоящие корпуса, развернуты под COVID. 80 в 10-й больнице, 80 в настоящий момент в еврейской больнице, а 11-я больница, учитывая ее многопрофильность, вообще у нас не задействована в COVID. У нас есть график ургентации по городу, и согласно этого графика принимают наши лечебные учреждения, которые я перечислила, с хирургической патологией, а также работает областная клиническая больница, которая в основном принимает, так сказать, жителей для хирургической помощи. Также у них развернуто отделение глазных болезней, куда поступают в том числе и жители города. То, что касается скорой помощи, она областного подчинения, но у нас такой информации как бы не было, что они не выполняют свою функцию. Следующий вопрос. Планируется закупка 135 кислородных концентраторов для выдачи от поликлиник для использования дома пациентам с кислородной зависимостью. Какова будет процедура такой выдачи? Когда концентраторы будут закуплены? И немало ли 135 концентраторов для города-миллионника? Кто будет контролировать лечение с помощью кислородного концентратора дома и будет ли семейный врач регулярно посещать таких больных? Значит, в настоящий момент уже выделены средства для покупки кислородных концентраторов, то, что касается амбулаторной помощи. Также в настоящий момент мы подготовили заявку для Министерства здравоохранения. Значит, они запросили такую информацию, значит, и мы планируем в эту заявку включили 405 кислородных концентраторов для стационаров города Одессы. У нас уже в настоящий момент в стационарах есть 360 кислородных концентраторов, а вот будет еще 405. Также мы подготовили информацию, нам необходимо несколько кислородных станций и криоцилиндров. Эта вся информация ушла в Министерство здравоохранения, и они, так сказать, осуществят эту заявку нашу. То, что касается, значит, выдачи кислородных концентраторов. Значит, распределено в зависимости от количества населения, которое прикреплено к данному лечебному учреждению, я имею в виду первичные центры. В зависимости от этого распределены эти кислородные концентраторы. Также некоторые центры, они сами за средства НСЗУ покупали также эти концентраторы. Эта работа ведется давно. Значит, будет определяться, вот, например, если человек пошел на реабилитацию из больницы, значит, такой больной передается на обслуживание, на патронирование, так можно сказать, в центр первичный, и они в зависимости, значит, в измерении сатурации и других параметров организма назначают вот эту процедуру. Значит, по тактике ведения больных, которая прописана в протоколах Министерства здравоохранения, семейные врачи, значит, не обязаны осуществлять выезды к больным. Они проводят это консультирование по телефону. Но когда есть тяжелые случаи, наши врачи выезжают, в том числе задействуют неотложную нашу помощь, неотложку, и они выезжают на эти выезды. Я выше рассказала, сколько было выездов совершено. Это посещение пациентов на дому, как и взрослыми службами, так и детскими. Поэтому эта работа корректируется и ведется. Если будет необходимо, значит, в зависимости от потребностей, значит, бюджет города, еще ни разу не отказывало руководство города
выделении каких-то средств, оборудования для борьбы с ковидом. Следующий вопрос касается железнодорожной больницы. Mm-hmm. На каком этапе переговоры с Одесской клинической больницей на железнодорожном транспорте, когда она начнет прием пациентов, сколько там койко-мест и обеспечены ли медработники всем необходимым? Это вопрос непростой. Значит, в настоящий момент облгосадминистрация ведет этот вопрос по выделению финансирования для железнодорожной больницы. Железнодорожная больница – это ведомственное учреждение, которое относится к медицинской службе железной дороги. Значит, медицинская служба железной дороги получила пакет на COVID для всех железнодорожных больниц страны. Но в настоящий момент по каким-то причинам это финансирование не доведено до самих лечебных учреждений. В больнице железнодорожников развернуто 100 коек для лечения больных с COVID. Значит, но там, учитывая, что нет финансирования, есть проблемы и с постачанием кислорода, значит, область им выдала кислородные концентраторы, но этого не хватает. Поэтому сейчас решается вопрос о том, чтобы финансирование, которое необходимо для проведения таких мероприятий, было выделено. Мы ждем, так сказать, позитивного результата. Следующий вопрос касается 8-й больницы. Принимает ли сейчас 8-я больница больных ковидом? Сколько там персонала и какой это процент от необходимого количества медработников? И отдельно, какое там количество реанимационных коек? Значит, этот вопрос, значит, я уже говорила, что с той недели начала работать 8-я больница. У них есть 50 точек с кислородом и 14 кислородных концентраторов. В настоящий момент больница развернута на 60 коек. Я уже выше говорила, что есть проблемы с персоналом, эти вопросы ведутся. Также мы ждем поступления второго криоцилиндра, который в настоящий момент не выпускают, значит, таможня Франции. Значит, наш этот криоцилиндр там в настоящий момент находится. Поэтому вот руководство компании-поставщика, они сейчас выясняют вопрос, когда выйдет этот криоцилиндр. Когда мы поставим второй криоцилиндр, то мы сможем обеспечить эти койки на 100% кислородом. И параллельно идет формирование персонала. Да, прием больных идет, но они только открылись, поэтому очень много сразу, они практически сразу заложили 50 коек. Ну, идет выписка и другие процессы, поэтому в настоящий момент у них было на сегодня на утро, по-моему, 5 мест свободных. Но мы сейчас будем разворачивать эти койки, и дополнительно сейчас идет вопрос, решается вопрос по установке испарителя на криоцилиндр. Значит, если этот испаритель будет установлен, тогда можно будет увеличить на 15-20 мест при существующем криоцилиндре коек с прямым постачанием кислорода. Следующий блок вопросов касается вакцинации. Сейчас в Украине, в Одессе в частности, проводится вакцинация вакциной AstraZeneca, но поступила информация о том, что будет использоваться китайская вакцина Sinovac. В этой связи нас спрашивают, когда китайская вакцина Sinovac поступит в Одессе и чем она отличается от используемой в настоящее время вакцины COVID-Shield. Значит, у нас начата вакцинация. Вакцинация идет как среди медицинских работников, так и с социально значимых работников, которые работают с пожилым населением. Также решается вопрос по вакцинации этих преподавателей, сотрудников сферы образования. Значит, наше государство заключило контракт на поставку 1,8 миллиона вакцин китайского производства. Значит, но только 9 марта они получили лицензию на эту вакцину. Значит, то, что касается других вакцин, пока этот вопрос не решен, хотя не снимается вопрос по поставке Pfizer в Украину. Значит, эффективность вакцины более чем на 50% достаточно для подтверждение ее действенности и утверждение большинством медицинских регуляторов. Однако бразильская сторона говорила, что эффективность препарата составляет 78%.
Вакцину Синовак также испытывали в Турции, Индонезии и значительно меньшем уровне добровольцев. Первая заявила об уровне эффективности 91%, вторая 65%. Значит, в обоих странах этот препарат одобрили для экстренного использования. Значит, эти вакцины отличаются своим составляющим, которое является деятельным в развитии иммунитета для пациентов. Значит, то, что касается Синовак, они, значит, произведены из РНК. Вот, это более адаптировано для человеческого организма. И еще вопросы касательно вакцинации. Есть ли информация, сколько сейчас одесситов находится в очереди на вакцинацию? И если есть статистика приема людей в городских пунктах вакцинации, вот, например, сколько людей за день принимает один пункт вакцинации, а если есть, в каких пунктах было сделано наибольшее и наименьшее количество прививок к настоящему моменту? Значит, у нас по приказу облгосадминистрации, значит, у нас в каждом центре из 11 развернуты пункты вакцинации. Также у нас работают две мобильные бригады 28-го центра и 2-го, которые производят вакцинацию с выездом на место. У нас во всех наших 11 центров есть эти пункты. Очереди нет, потому что есть четкое разграничение между приемом больных и вакцинацией людей, потому что нельзя, чтобы эти потоки пересекались для избежания инфицирования. Вот, поэтому у нас созданы графики, и люди приглашаются, очередей нет. Вот, значит, у нас около 2000 провакцинировано жителей и медицинских работников, около 2000 человек. Все ведется в плановом порядке. Следующий вопрос. Какая общая сумма расходов на проекты обеспечения оборудованием и препаратами для лечения коронавируса? Значит, депутатский фонд был 61 миллион, это 170 миллионов где-то. Сколько еще коек под COVID-19 можно развернуть в одесских стационарах? Значит, в настоящий момент ведутся работы на Лидерцовском бульваре. Там планируется, там капитальный ремонт идет, планируется развернуть 95 коек. Значит, мы сначала планировали сделать их больше, но потом было руководством принято решение городским, что в каждой палате, чтобы был санузел и душевая и так далее. Значит, у нас там мы планируем открыть 95 коек. Также 50 коек в отделении неврологии еврейской больницы. И решается вопрос, пока нет ангиографа, еще в одно отделение перепрофилировать в 10-й городской клинической больнице. А еще 30 коек мы планируем развернуть дополнительно в 3-й детской больнице. Они развернуты на 75, но учитывая рост заболеваемости, мы, значит, заблаговременно планируем развернуть еще 30 коек, и у нас будет 105 коек в 3-й детской больнице развернуто для детей. Наступное запитание. На какую сумму были заказаны услуги в открытой клинике на улице Малиновского ООО «Кардика Ассист»? На 3 миллиона. 81 процедура была произведена. И такое запитание. Работает ли сейчас государственная программа «Доступные лекарства»? Если можно, цифры, сколько одесситов ей воспользовались или сколько выписано рецептов в 2020 году? Значит, доступные лекарства работают у нас очень успешно. И значит, своевременно, значит, на 37 миллионов у нас были бесплатные медикаменты по городу. Доступные лекарства выписываются по требованию, значит, которое определяет семейный врач. Значит, семейные врачи в 2020 году выписали 224 600 рецептов по программе «Доступные лекарства». Свыше 75% выписаны пациентам с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Программой воспользовалось 50 000 одесситов.
Из них 72% пациенты в возрасте старше 65. На территории Одессы по программе «Доступные лекарства» работает 296 аптек. Дякую. Це всі запитання, які ми отримали від ЗМІ та громадськості на даний час. Дякую.